Ну, а Україну продовжує засипати снігом. Рівненщину надвечір накрила друга хвиля циклону. Негода супроводжується сильним снігопадом, поривами вітру. У регіоні оголошено перший рівень небезпеки. Дороги чистять у посиленому режимі ще й зночі, але ризик утворення ожеледиці та снігових заметів зберігається. Тож водіям радять без нагальної потреби не врушати у дорогу. На поготові всі спецслужби регіону. На дорогах області працює більше 80 одиниць снігочисної спеціальної техніки, і при потребі ця кількість буде збільшуватися. В разі погіршення обстановки метеорологічної буде розглянуто питання щодо запровадження якихось обмежень в русі, але наразі таких ризиків немає. Проїхати важко, але можливо і у самому Рівному. Дороги засніжені, але їх чистять комунальники. Синоптики ж прогнозують, що хуртовина вщухне, але ненадовго. Наступні кілька днів обіцяють мінливу погоду по всій країні. Мороз відступить і у більшості областей потепліше. Натомість країну накриють рясні дощі. Та це ненадовго. Ось понеділка сніговий циклон знову повернеться. Найбільше сніжитиме в Одеській та Миколаївській областях. Там вже випало до 20 сантиметрів снігу. І хуртовина лише посилюється. А от у західних областях снігопад буде не такий сильний. Проте штормовий вітер може утворити замети заввишки понад метр. І нагадаю, що через негоду знеструмлені майже 300 населених пунктів, а сніг ускладнив рух на трасах державного значення, зокрема на автошляху Київ-Одеса. Вчора утворився затор із сотні вантажівок.